Очевидно, що Україна сьогодні стала фронтом, і це наступ Росії не лише на Україну. Це наступ фактично на весь світ. Це спроба переглянути післявоєнну систему безпеки. Це те, що загрожує не тільки нам. Це загрожує Європі і всьому цивілізованому світу, який базується на принципах гуманізму. І очевидно, що дуже логічно, що саме український парламент робить сьогодні подібні звернення і залучає всі можливі міжнародні ресурси для того, аби відстоювати українські позиції. Тому що це не лише наша війна, це має зупинити весь світ, довкола цього треба активізуватися. Дуже правильно на такій міжнародній арені, як Гаага, показати ті злочини, від яких сьогодні потерпає український народ і які ми сьогодні спостерігаємо, на жаль, з вами, що відбувається на сході України. Це треба робити. Але є питання, як це робити. Дуже важливо в цьому бути надзвичайно професійними. Сьогодні виклик для кожного з нас, для кожного представника української влади підготувати так якісно докази, показати всі ці злочини, для того, аби ні в кого в світі не виникало сумнівів щодо тієї агресії, щодо тих злочинів проти людяності, яких завдає Російська Федерація. Тому Народний фронт однозначно підтримує таку заяву і таку постанову, але дуже важливо, аби і народні депутати, і уряд, і Генеральна прокуратура показали максимум кваліфікації, тому що це імідж України, і від цього прямо залежить наша перемога, яка точно буде.